Чоловіка приїхав трамвай, після чого він встав і пішов далі. Інцидент трапився в четвер на 8-й станції Лиздорської дороги. За словами очевидців, щасливчик у нетверезому стані зачепився за трамвай, впав на реки, а вагон проїхав прямо над ним. Водій електротранспорту відразу зупинився та вийшов перевірити стан пішохода. Як виявилось, чоловік майже не зазнав пошкоджень. Він трохи полежав під трамваєм, встав і пішов.